9 серпня на минулому тижні відбувся об'їзд навчальних закладів комісією на предмет вивчення стану підготовки навчальних закладів до нового навчального року. Комісію очолювала заступник міського голови Власенко Людмила Васильівна. Комісією встановлено, що всі навчальні заклади активно проводять підготовчі роботи. В основному ремонтні роботи здійснюють наші комунальні підприємства міські, це ЖЕК-1, ЖРЕО. Ну і крім цих організацій, здійснюють ремонтні роботи ПМК-10 і БКМП по заміні вікон. І відразу хочу повідомити, яка проблема у нас по заміні вікон. Процес цей загальмувався у зв'язку із проведенням експертизи кошторисної документації. Переможець тендеру подав документи на експертизу. Там їх протримали більше як 3 тижні. І в п'ятницю йому відмовлено в проведенні експертизи, мотивуючи тим, що він не має права здійснювати експертизу кошторису, тільки цю роботу повинен робити замовник. Тому, а ви виступали від імені замовника? Тому ну і ми тепер маємо цю роботу проводити і проплатити кошти за проведення експертизи. Значить, поки що ця розмова була в телефонному режимі, після наради ми зустрічаємося із Ігорем Володимировичем і наш інженер з ремонтних робіт, будемо вирішувати це питання.